Як вас звати? Давайте я вам подарую весь. А сиди с чем? За что бы я сказала? Было ничего. А вот боец не видим. Он у вас пьет таксисты. Спасибо, спасибо. А вы говорили, что вы пригласили сюда? А я вам сказал, что приедете. Про теракты, да. Про теракты. А я вам сказал, что приедете. Ну, сегодня будет для этого сбор, приходите на 4:30. Комунальные послуги. Я думаю, вот мы говорили как раз на эту тему, что у Киеве вода 2 гривни, да, а у Могилево-Подільського уже 4, да? И 7 уже. 17, 5, 1 квітня. Привет, привет. Познакомьтесь, Олег Валерьевич, это активист. Вот. Я хочу за цією дитиною сказати. Як? Це дівчинка? Дайте, Галю, дайте листівочку. З нашою спілкою трошечки. Оце мій замісник стоїть. Володя. Здравствуйте. Я не тільки вам, на Росію. Ми на перших воротах. Вот эти первые ворота сейчас. Подходи сюда. А по п'ятому виходимо, виходимо. Щоб не заважати. Він позапартійний. Вова, де ти, Вова? Такий Вова. Один багато чого можеш, але у 12-му році, коли проведу партію до парламенту, щоб було голоси для прийняття рішення. Дякую. Я вам залишу свою візитну карточку. Раптом в житті, як на довгій крові, будуть питання, то телефонуйте. Тримайтесь, хай Бог допомагає. Я приїхав для того, щоб послухати вас і спробувати чимось допомогти. Ні, я і найдорожча вода. Найсамодорожча. А вони кажуть нам, предыдущий і теперішній мер кажуть, що в нашому місті вода найсамодешевша. І показує мені Фількіну грамоту. Ось звернення в нас було. Треба думати, що настільки народ простий дурний. До місцевого голови, які ми пропонуємо і які нам. Це не можна сказати, бабу. Ну, а для чого у вас 450 депутатів? У нас 42 мільйони, а у вас 455. Чи які в нас тілі на живому, на нашому тілі, що ми тримаємо? Ми А чи будуть мовні платити в пенсійний фонд, то на свій рахунок, щоб людина могла... Пенсійний, на місце. За місце. 10 гривень, вважайте, плюс. Кожний місяць, зараз ми почали платити 76 рублів, ви платите 10 рублів кожен день, 76. Це ми ще платимо і пенсійний фонд. Що виходить? 600-700 гривень заробляє вона. Заробляю. Ось ви почитаєте, витягнете от ці гроші. Плюс. Постоянно нас підтримував, коли ми були на Майдані по податковому кодексу. Кожний день він приходив. Кожний день приходили депутати від опозиції, котрі нас підтримували, котрі теплим словом говорили, що ми, що хочуть уніштожити малий і великий бізнес, що накласти великі патенти на нас. І ми були дуже раді цим депутатам, котрі і в дощ, і в сніг, і мороз приходили до нас. Сьогодні ми дуже раді побачити перший раз у нашому місті депутата Верховної Ради Ляшка Олега Валерійовича. Прошу слово. Я перш за все хочу подякувати за те, що запросили, да? І мені дуже приємно у вас бути. І от зараз не встиг зайти на базар, уже
різні питання. І це правильно. Навіть от розказую, що кудись я там пішов. Нікуди я не пішов. Я прийшов до вас. Покажіть мені хоч одного депутата Верховної Ради, який прийшов до вас на базар. Який до вас приїхав, який з вами зустрівся. Ще трошки будуть їхати. Правильно, вони сидять у Верховній Раді, їм там тепло, їм там затишно, їм там нормально. А я разом з вами. На місяць на наші місця потурувати і пожити за ці гроші. Як люди скільки зарплата народного депутата? Чекайте, я хочу бачити. Що... Пропоную, що потрібно, щоб в державному бюджеті були гроші не на проїдання, а на підтримку молодих сімей в першу чергу. Коли мати батько, останні порося вивезуть з хати, щоб вивчити дитину. Дитина отримує диплом, а потім ходить без роботи, да? То це ненормально. Минулого року 100 мільярдів гривень кредитів отримали. Хай покажуть, де хоч одне робоче місце створили, де молоді житло дали, роботу забезпечили. Потім ми дивуємося, що ми стоїмо на базарах. Да, тому що подивіться навіть по вашому Могильово-Подільську, скільки було заводів, скільки було фабрик, де вони, що з ними? Немає. Приватизовані, розвалені, розкорочені. Я пропоную всі гроші, які є в бюджеті, спрямовувати на відновлення національного виробництва. Коли буде власна робота, коли будуть люди отримувати зарплату, матимуть власне житло над головою, тоді вони будуть народжувати дітей, а не займатися популізмом, що на народження дитини платять гроші. Коли сім'я не має впевненості в завтрашньому дні, ті гроші, як мертвому припарка, вони не житло над головою. Оце головні питання, які має вирішувати держава. Я для того тут до вас і приїхав, щоб спілкуватися, чути вас і ваші проблеми. І хай... Хотів би вже сходити по телевізору, якщо це забрежується. Особливо ті, які вже заробили, мають пенсію. Тепер він стоїть на пенсії, торгує, одяг як жіночка, і платить. Вважайте, баба з руками. А не в загальний котел, і невідомо потім, куди воно дівається. І сьогодні ці гроші виходиш на пенсію, отримують. Ясно, що ні про яке підвищення пенсії до 60 років не може бути мови. Бо коли жінки не працюють, то їй що в 55, що в 60, виходить на пенсію, пенсії в неї не буде. Вона не працює. Тому головне завдання – вирішення в тому всіх проблем пенсійного фонду, це не підняття, вони не діляться. А з роботяг, які сам собі знайшов роботу, бо держава не дала, і з того останню копійку забирали. Олега, правильно сказали, тільки дорога молодим сьогодні. Заплати за шоненську чекає, щоб за кордоном шукати роботу, за кимось створення нових робочих місць, на кредитування житла для молоді. На те, щоб люди мали можливість отримувати зарплату. Ну от дивіться, наш син теж кінчив вчитися в Києві і зараз знаходиться там, працює. Ну у нього така зарплата, що він мусить. Завдання створювати робочі місця з достойною зарплатою. Буде ця достойна зарплата, коли мільярди, які сьогодні олігархи заробляють, кладуть собі до кишені, вони йтимуть на створення відновлення виробництва національного. Вибачте, на базарі. Так, я правильно кажу чи? Ви говорите, але Юля краще говорила і нічого не дала. Забезпечення людей роботою і зарплатою. І тільки тоді ми вирішимо проблеми пенсійного фонду, проблеми бюджету, проблеми ремонту доріг і все інше. Коли 7 мільйонів українців працює за кордоном, коли 2 мільйони українців сидять без роботи в Україні, нічого у нас не буде.
завдання влади – дати людям роботу і зарплату перед громадянами. Оце де гроші? Вибачте, минулого року Міжнародного валютного фонду 100 мільярдів гривень позичили. Де ці гроші? Про заборону брати кредити у Міжнародному валютному фонді. Якщо немає бізнес-плану, нічому, бо навмисно за останні 20 років знищили українське виробництво для того, щоб перетворити. Куста 15 гривень кілограм, а банани, які везуть за 3,9 морей, 12 гривень кілограм. Капуста дорожче, ніж банани. Так от до тих пір, поки в Україні продаватиметься польські части, долгу в нашій країні не буде. Геть польські части з України. Нехай в полицях продаються українські товари сільського господарства. Тоді наші... Аналіз. З кожного віда товару 2,50 аналіз. 30 гривнів оренда місця, яке де дощ йде на голову. 2,50 квадратний метр місця. 330 рублів пенсійний фонд і 330 в налогову. Це можна заплатити, людина може? Як я торгую, яких 20-30 рублів виторговую день. Це візьміть, подивіться, все. І одинаково, хто торгує морквою. Українських жіночих імен. Я зараз роздам ці листівки. Хто не знайде із жінок свого імені, з мене 100 гривень. Ляшко! Що ви хотіли добитися? Треба діяти, не добитися. Я розумію. Ви вже сказали, що ви пенсійний фонд. Шановні друзі, шановні земляки, до нових зустрічей. 16:30, хто бажає, будинок піонерів. А за... Де? Тут ще рішить. Ганна партія твориться. А інші?